Озеленення міста формує імідж та враження про нього. Щороку зелені зони Хуста оновлюються молодими деревами, натомість старі та пошкоджені зрізають. Хустяни здебільшого прихильники так званого міського дерева, яке більш сіке та пристосоване до місцевості. Минулого тижня у місті висадили вже понад сотню таких дерев. Можливо, політика висадки якихось таких дерев, які були перед цим кленів, які більш довше зелені, вбирають в себе всяку пилюку, негативні речовини, легко формувати крону, і вона, в принципі, стійка до шкідників і так далі. Ну, в цьому таки. А то, що висаджується, звісно, позитивно, і треба до цього залучати, я думаю, більше молоді. 60 саджанців висадили у міському парку і таку ж саму кількість ялинок на стадіоні. Загалом на тутешніх вулицях та у скверах висаджено 500 нових саджанців – липи, клену, ясеня, дуба та ялинок. Хаотичній висадці дерев у Хусті кажуть ні, однак поки тут і без чіткого плану. Я дав доручення своїм заступникам, щоб ми розробили комплексний план благоустрою та озеленення міста Хуста. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми такого серйозного документа не маємо. Хаотично десь йде зачищення старих дерев після затвердження на виконкомі, погодження із інспекцією по екології, але це неправильно. Висаджують дерева у рамках місячника з впорядкування та благоустрою території міста. Відтак прибирають його і від сміття. Дуже добре, буде чисте довкілля. Ще дуже би добре було, якби навчили всіх кидати в мусорник сміття. Ну, бо ще поки що не навчилися. Кожен тиждень одну-дві вулиці ми збираємо весь колектив, це немало, не багато, 50 чоловік з технікою, які, так би мовити, обирають. Зараз у нас була проведена остання робота на вулиці Керамічної, на вулиці Прямій, перед тим вулиця Гвардійська, Косична. На весняну тулоку хустяни масово вийдуть наприкінці тижня.